Вітаємо усіх, хто долучився до прямого ефіру «Київ.ФМ». Програма «Київ. Голос» знову в ефірі і в ефірі телеканалу «Київ», в ефірі «Київ.ФМ» на хвилі 98. Отже, як і обіцяли, будемо сьогодні говорити про червону зону в місті Києві. Як жити, скільки жити ще з цим. Ну і, звісно, ми любимо завжди ставити питання до джерела інформації, до людей, які в цьому точно тямлять. У нас сьогодні в гостях Віктор Яцик, це радник Київського міського голови з медичних питань. Доброго ранку вам. Доброго ранку, друзі. Дякую, дякую дуже, що долучились до ефіру. Ну що ж, перед тим, як розпочати розмову, нагадаю номер нашого вайбера, на який і наші телеглядачі, і наші радіослухачі можуть писати свої повідомлення, ставити питання. Будь-що, будь ласка, що стосується медичних питань, пишіть на наш вайбер 098-009-98-98. Пане Вікторе, що ж, перше запитання, яка в нас нагальна ситуація, що в нас з ліжками, з киснем? Починаємо онлайн-консультацію. Да, починаємо. Саме так. Долучайтеся, дорогі наші слухачі і телеглядачі, обов'язково. Що ж, яка в нас ситуація просто зараз, наскільки вона є критичною, наскільки критичність впала? Ну, у нас зараз закріпилася. Я тут відкрив оперативну інформацію і за містом Києвом, і роздрукував оперативну інформацію за даними РНБО, у нас закріпилося таке стійке плато. От, воно не таке, що потрібно вже розслабитись і казати, що ми досягли гарних результатів, тому що є приклад європейських країн, де навіть при вакцинації 70 і більше відсотків ми бачимо спалахи і знову повернення до локдауну. І найдивніше, що є спалахи у госпіталізаціях. От я тільки-но на вихідних читав цю інформацію. В Ірландії 95% населення є вакцинованими. На 300% підскочив рівень госпіталізації. У нас більш цікаві тренди. Я порівнював би з Центральною Європою, тому що Австрія, Швейцарія і Німеччина, вони високий рівень, у них от на перевернута пропорція до київських реалій. У них 28-33% непривитого населення. У нас, коли починалося от загострення останньої коронакризи, якраз була ситуація, така кількість була привитих саме. І зараз ми вийшли на показники, там на ранок я дивився, десь біля 1 300 000 привитих двома дозами киян, тобто ті, що ми умовно вважаємо вже захищені від агресивних проявів коронавірусу. І тому зараз ми, якщо дивимося на цифри, то у нас тільки 3-4 лікарні мають завантаженість більше 80%. Всі інші лікарні десь тримаються на рівні до 70%. Це дуже непоганий показник. Це я кажу про лікарні, де ліжковий фонд вимірюється сотнями ліжок. Добре, а от як пояснити тоді все ж таки, що і вакциновані люди потрапляють до лікарень? Чи це складні випадки, чи не складні ситуації? Ну, насправді потрібно диверсифікувати, де є корона, а де є корона поєднана з іншими захворюваннями. От ми, академічні установи, вони не випадково зробили такий орієнтир на саме прийом хворих з коморбідом, там, де поєднується ковід-інфекція з іншими захворюваннями, тому що інші хвороби ніхто не відміняв. Ті ж сезонні грипи, ті ж самі загострення хронічних захворювань. І коли пацієнт потрапляє в лікарню, не потрібно завжди казати, що це корона стала причиною госпіталізації. Це хронічні захворювання, які корона просто загострила, і таким чином стала госпіталізація і важкий випадок. Тобто ви свої хвороби набували протягом всього життя. Не потрібно все вішати на корону. Ну, коронавірус в даному випадку – це як збудник дуже сильний. Ну, навіть не збудник, а… Чека. Пусковий механізм. Да, пусковий механізм. І він вдаряє в те, що найслабкіше в організмі. Добре. Тоді, в даному випадку, якщо людина вакцинована, організм готовий, я правильно розумію, до будь-яких чинників
в рамках цього коронавірусу? Ну, навіть такі є випадки, коли пацієнт вводить першу дозу, таку бустерну, і вона стає пусковою для початку вироблення імунітету, і він починає хворіти коронавірусом, коронавірусною інфекцією виявляється позитивний ПЛР. Так от у них протікання цієї хвороби набагато легше, ніж у цих пацієнтів, які без вакцинації. Тобто там за 2-3 дні вакцина дає можливість імунітету змобілізуватися і швидко виробити специфічні антитіла для того, щоб боротися з наслідками інфекції. Пане Вікторе, яка ситуація в нас нагальна зараз? От ми вже сказали, що в Європі часто госпіталізують вже вакцинованих людей. У нас яка статистика щодо вакцинованих? Скільки їх серед тих, хто зараз потрапляють у наступну хвилю? Ну, чинну хвилю, чи та, яка буде вже в січні, в лютому? Вакциновані теж потрапляють. І потрапляють, як правило, з супутніми захворюваннями, які у них є. Те, що ми казали раніше, це серцево-судинні, це ендокринна патологія, це захворювання дихальних шляхів. Якщо хронічне захворювання дихальної системи, то зрозуміло, що інфекція, навіть якщо на фоні вона протікає вакцинації, вона все рівно протікає. І мінімальні, але прояви її зачіпають людину. Якщо з'являються якісь прояви там порушення серцевої діяльності, порушення зовнішнього дихання, то такого пацієнта краще взяти, поспостерігати, ніж дивитися за ним вдома. Чи є серед серед госпіталізованих вакцинованих? Звичайно, є. І велика проблема те, що ми проговорювали, я з цього приводу писав, оці фейкові вакцини, які люди собі купували. І от моя була пропозиція, щоб люди чесно, просто хто зробив таку. Ні, продовжуйте. Хто зробив таку дурницю, просто прийшли їх амністувати, і якщо вони чесно зізнаються, їх вакцинувати, щоб вони мали захист. Тому що це теж проблема. Це, навіть в ковідних реанімаціях колеги задають такі запитання для пацієнтів. Що ви вакциновані чи ви не вакциновані? От, і бувають різні варіанти відповідей. Тому потрібно сказати, що і летальні випадки серед вакцинованих пацієнтів, які хворіють після вакцинації, є. І така статистика зараз приводиться. Вона є в зарубіжних джерелах, але знов-таки треба казати не від вакцини, а від тих хвороб, які загострюються на фоні коронавіруса і тієї ж вакцинації. Тому що вірус, що таке вакцина? Це ж ми моделюємо вірусне захворювання тільки в більш полегшеній формі. Ну, тому тут, вочевидь, всі наслідки від впливу інфекції ви можете отримати при вакцинації, тільки в більш полегшеному варіанті. Пане Вікторе, тут цікаво, ви зачепили тему про фальшиві Господи, я забув, як це сказати. Сертифікати. Дякую, дорогий. Про фальшиві сертифікати від коронавірусу. Тут цікаво, що багато хто, наприклад, приходить і каже, ну, от зробіть вигляд, що ви мені вкололи, насправді не вколюйте, але я отримую сертифікат. Як, чим ризикують ці люди з легальної точки зору? От що тут, от що важливо. Як попередити? Тому що люди думають, що вони, ну, припустимо, якщо ви купуєте просто сертифікат, взагалі не приходите, просто десь його купуєте, це зрозуміло, так би мовити, паліво, перепрошую за таку мову. Утім, якщо говорити про те, що от людина прийшла до лікаря, каже, ну, будь ласка, ось вам 200 гривень, зробіть вигляд, що ви мені вкололи цю вакцину. Чим вони ризикують з легальної точки зору? Ви знаєте, є таке гарне формулювання, як доброчесність. І коли стосується безпекових питань, я думаю, що кожен пацієнт і кожен лікар, це ж є вибір лікаря, чи він іде на компроміси з пацієнтом, чи він не йде. Це є порушення всіх варіантів. Там можна деонтологічних казати, можна казати законодавчих. Але перш за все, це ж всередині йде твоєї доброчесності. Якщо ти отримуєш таку вакцинацію, або якщо ти робиш таку процедуру, ти йдеш на дуже серйозне порушення. І порушення, перш за все, перед собою.
тому що ти ж себе не пацієнт не захищає. А лікар створює небезпеку не тільки для одного пацієнта, а й для всіх оточуючих, тому що таке ж щастячко, підеш в публічне місце, і воно буде створювати загрозу. І людина, яка вакцинована, вона не настільки має ризики інфікувати інших, як той, хто йде просто з фейковим сертифікатом. Нас на наш студійний вайбер два питання прийшло від Валерія. Давайте по черзі зачитаю. Перше. Пан Валерій пише, чому люди вакциновані хворіють більше, ніж невакциновані? А давай всі одразу зачитаємо. Давай по черзі, бо тут друге питання ще складніше. Вони всі об'єднані. Чому вакциновані? Хворіють більше, ніж невакциновані. Ну, це треба, звідки така статистика взята, і це треба доводити, тому що вакциновані пацієнти на ту хворобу, яку вони проти якої отримують вакцину, вони за логікою мають не хворіти в виражених клінічних формах. От і ті домисли і враження зроблені на одному-двох випадках нашим дописувачем, я думаю, що трошки не відповідають дійсності. І пан Валерій, друге питання вам ставить. Коли закінчення буде тої хвороби, які штучним шляхом роблять в Ухані? Меседжі антивакцинаторів, одразу кажу. Я вчора дивився цей мітинг просто, До речі, але пан Валерій має на це право. Пан Валерій правий щодо Ухані, принаймні в нього він має право на цю думку, тому що ми не знаємо, що сталося що в Ухані. Робить. Знаєте, краще люди роблять, а не тільки домисли якісь створюють. Пане Вікторе, а ви вірите в те, що це все ж таки рукотворний вірус, а не той, що перейшов випадково від... До речі, до вас це дуже популярне питання, тому що ви як практикуючий медик, який тямить, що таке вакцина і що таке ось ці от інфекційні захворювання. Насправді вірусологія – це досить таки цікава наука, тому що вірус – це не живий організм. Вірус – це досить таки штучна білкова молекула, яка гіпотетично вже може створюватися і моделюватися. Наскільки є технічні можливості в лабораторіях створювати такі збудники, теорії такі змови. Більш, я думаю, коректно це до лабораторій, які працюють в галузі мілітарній, задавати, тому що з певного часу всі бактеріологічні, вірусологічні дослідження, які спрямовані на шкоду для людей штучно, вони не дуже в світі, скажімо, популярні. І всі види зброї бактеріологічної, її дуже жорстко присікаються в розвинених країнах. Тому теорія змови, вона може існувати, кожен вправі там собі якісь домисли творити. Мені здається, що можливості такого масового розповсюдження віруса штучно, вони трошки перебільшені. Тут тільки хочеться уточнити, чому тоді Китай поводиться так дивно, чому не дозволяє, зокрема, ВОЗу провести повноцінне розслідування, не допускає в саму лабораторію, взагалі якось, знову ж таки, поводиться незрозуміло. В Китаї там взагалі зараз цікава ситуація, тому що вони перебороли, сказали, що вони з короною справилися, і у них були безпрецедентні випадки після останнього спалаху, коли вони закрили цілий розважальний комплекс з тисячами відвідувачів, їх тестували на ПЛР-тести, виявляли можливих контактних осіб. Китай, він взагалі цікавий. Мені довелось пожити трошки в країні, там безпекові заходи, вони безпрецедентні і за слідкуванням за особою, і безпека твоя в місті, ти можеш абсолютно спокійно рухатись. Тому варіанти, наскільки вони можуть епідеміологічні заходи вибудувати, сумнівів немає. В них навіть зараз випрацьований такий алгоритм, що всі іноземці, які працювали до ковідної епохи,
топ-менеджери, вони в країну за рахунок навіть втрати для економіки Китаю не запрошуються. От, тільки для того, щоб не було ризику завозу з інших країн інфекцій. А ті особи, які приїжджають в Китай, ну, це з публічних джерел інформації, ті особи, які приїжджають в Китай на якісь виставкові центри, на виставки, на робочі поїздки, вони все рівно двохтижневий карантин проходять навіть з огляду того, що вони мають вакцинацію. Тобто вони перші зайшли в цю катастрофу вірусологічну, але вони дуже жорстко і останні з неї, от я думаю, вийдуть. І ще одне питання від пані Наталії. Треба казати відверто, інформкампанія на національному рівні програна. Зміст питань попереднього слухача про це і каже. Отже, звертайся до ЗМІ, ідіть до лікарні кожного дня, показуйте, як і хто хворіє на ковід. От ви безпосередньо щодня бачите ковід-хворих, практично щодня. Чи варто показувати ці страждання на публічну площину, щоб доносити до людей важливість вакцинації і важливість збереження свого життя? А тут, пане Олеже, я вам скажу іншу річ. Це залежить від релігії. От наша релігія, яка там домінантна на території України, слов'янська, православна, вона побудована на стражданні. А є релігії, от католіцизм, у них не прийнято демонструвати твоє власне страждання публічно, навіть якщо там переживається якась велика драма емоційна. Тому це залежить від уподобань населення. Комусь подобається страждати і страждати публічно, а комусь подобається тихо робити свою справу. Ну, створилася така ситуація, є хвороби. От якщо ця система охорони здоров'я працює ефективно, то від того, що ти будеш показувати, да, звичайно, потрібно показувати роботу лікарів, да, звичайно, треба показувати якісь ролики з пропаганди, як це робиться в європейських країнах. Якісь частину треба і медичної індустрії показувати. Це не зайве. Наскільки я розумію, в Румунії ситуація набагато гірша, ніж в Україні, з точки зору відмови від вакцинації. Здається, там понад 70% населення проти вакцинації. Що там взагалі відбувається? Чи відомо вам щось з цього приводу? Я просто так розумію, що в регіоні це найгірша ситуація. Ну, знову ж таки, в нашому Східній Європі, у Східній Європі це проблема номер один. Якщо можна коротко, 3 хвилини лишається, ще одне питання від слухача. Я скажу коротко, я турбуюсь за нашу Україну і ті межі, які ми вибудуємо, кордонні обмеження для того, щоб до нас приїжджали нові випадки інфекції, як ми вибудуємо нашу медичну систему, яка ефективно зможе боротися з тими випадками, які виявляються, це буде успіх залежати наш. І ще одне питання встигаємо поставити. Пані Марія пише нам. Хотіла запитати, чому ПЛР-тести платні, хоча нас повинен захищати закон, і літні люди витрачають останні гроші, щоб його зробити, щоб кудись поїхати, кудись дивити, куди дивиться наша влада. Якщо дозволите, я частково відповім. Закон України має захищати українців. Саме тому безкоштовно надаються вакцини для захисту. А ПЛР-тести – це тестування. Воно не захищає, не лікує. Це тестування добровільне. Я правильно розумію? Поточніть. Частково правильно. Якщо звертається пацієнт до сімейного лікаря, сімейний лікар скеровує на ПЛР-тестування, то воно безкоштовне для встановлення діагнозу. Потім, коли вже йде підтвердження або спростування цього діагнозу повторне, можуть скеровувати на платні дослідження. Ну, вибачте, якщо б працював у нас страховий механізм, це питання не виникало. Але у нас немає страхової медицини. Відповідно, звідки брати джерела фінансування? Це ж тільки з податків. Так. Ну, а по факту для захисту у нас є вакцина. Да, да. Чергове. Закликаємо усіх вакцинуватися, тому що це дуже важливо. Ми власним прикладом показали. Я нагадаю ще раз. Чергове. Ми вакциновані. Вакциновані. Я перехворів. Ось саме особисто з Віктором Яциком в телефоні. Ви вже бустерною дозою?
Ви вже бустерною третю дозу? Ні, третьої немає. А, в Україні немає. В Україні поки немає. Ти не лякай. Я подумав, пан Віктор показав. Ми в трьох в студії, всі вакциновані. Да, в трьох всі вакциновані. Як працівники комунальних закладів. Та і просто як відповідальні громадяни. Да. Сімейним лікарем тримав зв'язок. От пан Віктор, ми з ним спілкуємось поза ефіром постійно так само. Я йому розповідав про перебіг подій. 4 місяці після хвороби пройшло, я вакцинувався вперше, вдруге. Зараз з вакциною почуваю себе добре, вай-фай роздаю. Молодець. Нарешті заряджаємо телефон від Бориса. Давайте на цій позитивній ноті ставити крапочку. Віктора, дякуємо вам. Завжди раді бачити. Дякуємо. Приходьте вам. І залюбки будемо надавати інформаційний майданчик для того, щоб розповідати людям, що вакцинація потрібна. Враховуючи на те, що все ж таки в інформпросторі, на національному рівні, давайте зізнаватися, інформаційна кампанія була програна, ми цю, як це сказати, гору будемо ламати. І будемо робити все для того, щоб... Лупати цю скалу, як казав класик. Так, лупати ту скалу. Програти бій не означає програти битву. Дуже погоджуюсь. Отже, друзі, якщо є питання, не знаєте, як вакцинуватися, де вакцинуватися, як записатися на вакцинацію, напишіть на наш студійний вайбер 098-009-98-98. Ми вам в особистих повідомленнях надішлемо абсолютно всю інформацію з тим місцем, якою вакциною, якою дозою можна вакцинуватися. Не знаєте навіть, як користуватися дією, як підв'язати внутрішній сертифікат вакцинації? Все на наш вайбер пишіть, ми вам допоможемо в онлайн-режимі 098-009-98-98. Ну що ж, Діма Білоброву. Олег Борисов також. І далі буде інформаційний день в ефірі Київ ФМ та на телеканалі Київ. Зокрема, повтор цієї програми дивіться на ютуб-каналі телеканалу Київ та Київ ФМ. Усім пока і усім дякую. Київ.